Улюблені в Христі, сьогоднішнє свято, яке ми святкуємо, власне хрещення Господа нашого Ісуса Христа, і чуємо в Євангелії: «Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав». В 68-му році після Христа перші спільноти християнські, вони ще переживають страх, таку психологічну травму після переслідування імператора Нерона. Це було дуже жорстоке переслідування християн. Вони переховувались, були налякані. І євангелист Марко під натхненням Духа Святого, коли пише це Євангеліє, теж з цією метою вияснити, і ми потребуємо для себе вияснити історію початку християнства. Мусимо зрозуміти, як починалось християнство. Напевно, що знаємо, але чи до кінця? Тому що деколи можемо вибудувати якісь свої ідеї про християнство і боротися за щось, що не є важливе насправді, концентруватися на різних речах, ритуалах і на багатьох добрих речах, але що є основне? Ісус після 30 років життя прихованого, про якого євангеліст Марко нічого не розповідає про це, так? Але починається з того, що він залишає Назарет, це маленьке село, і приходить до Йоанна, до ріки Йордана. І в Євангелії є два персонажі, два головних герої. Йоанн, який, власне, був дуже знаний і дуже пошанований як пророк, але він про себе каже: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний», нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. А такий Йосиф Флавій, поганський історик, описував, що на той час Йоанн, Хреститель, мав такий великий вплив на людей і на таку велику кількість людей, що якщо би захотів підняти, зробити повстання проти окупаційної влади Римської імперії, то міг би це дуже просто зробити. Вважали його пророком, вважали його месією, а він дуже спокійно сказав: «Я не є цим месією. Я тільки готую дорогу для цього месії». Йоанн чим займався? Займався тим, щоб допомогти людям наставити їх на шлях істини, щоб показати їм, що є зло, що є добро. І ті люди, які погоджувалися, вони, власне, пізніше приходили до Йоанна, і він їх хрестив водою. Але казав, що за мною йде сильніший, який буде хрестити, я кажу, хрещу водою, а він буде хрестити Духом Святим. І що це означає? Це означає те, що Йоанн тільки поверхнево змивав цим ритуалом ці гріхи, це було таке заохочення до переміни життя. А свячення Духом Святим – це є переміна серця. Це той Дух, який входить, дає життя, приходить і міняє серце, міняє повністю все життя зсередини, в глибині душі. Коли приходить Ісус, Він дуже простий спосіб, нічого надзвичайного, заходить в воду і виходить з води. Але відбувається надзвичайна подія, тому що Син Божий, який без гріха приходить, стає в чергу з грішниками, заходить в цю воду, повністю є просякнутий цією водою, є з ними посеред цих грішних людей, виявляючи Божу справедливість і Божу любов до тих бідних людей. Ті, напевно, що фарисеї, які за цим дивилися, які очікували Месію і Спасителя,
думали про такого праведника, який би ні в якому разі не йшов мішатися з грішниками десь там, а зразу йшов до Єрусалима, в якому були всі праведні, в якому були справжні ізраїльтяни. І вже в такий спосіб Ісус приходить. Але це не є така одноразова акція, де Ісус побув з грішниками і все. А це є після хрещення Йоанового, це є початок публічної діяльності Ісуса. Ісус розпочинає свою місію. Він вже не повертається більше до Назарету. Він йде в Капернаум, в дім Андрія і Петра, апостолів, учнів. Пізніше приходять інші і розпочинають цей шлях з Ісусом. Шлях, в якому він буде робити багато добрих діл, буде оздоровлювати хворих, годувати голодних, буде зцілювати від гріхів, буде лікувати, буде робити багато дуже добрих діл, про які ми будемо чути протягом цього року в Євангелії від Марка, всі ці події, які відбувалися, і ці учні, які мали нагоду бути з Ісусом. Коли Ісус хрестився, і сьогодні в цей на початку ми відновлювали наше хрещення, так, таїнство нашого хрещення. Напевно, що багато з нас були охрещені, будучи дуже маленькими, не пам'ятаємо цього. Дехто в пізньому віці охрестився, але здебільшого і для нас є добре пригадувати цей день хрещення. Це той день, коли ми стали дітьми Божими. В Ісусі Христі. Отже, через Нього, через Ісуса ми були усиновлені. Ми чуємо в Євангелії, як Ісус каже, «Це є мій Син улюблений, який, в якому я тебе уподобав». Ісус собі його уподобав. Що це є? Знаєте, євангелист Марко, він використовує єдиний, це пише тут, ми читаємо, що це небо, яке відкрилося, розкрилося. Це вживають це слова євангелист Лука і Матей. Небо, яке розкрилося, може бути закрите. А євангелист в оригіналі, з грецької переклад, євангелист Марко використовує, що небеса розірвалися. Вони розірвалися, неможливо їх вже відремонтувати. Такий використовує образ, говорить такими образами для тих людей, які вважали, євреї вважали, що є 7 небес, і від кожного неба підніматися 500 років, 7 небес, а зверху є Господь. І час від часу він відкривав ці небеса і посилав пророка. Але вже довгий час Господь не контактував зі своїм народом. Тому в Ісаїї, в 63-му розділі, є молитва. Господи, розірви Твої небеса. Зійшли нам слугу Твого. Покажи нам Твоє обличчя. Що це означало? Були сумні. Не бачили присутності Бога. Так само, як і ми, сьогодні від ранку вже є 2 тривоги. І втомлені всі приходять до сповіді. Люди втомлені, виснажені. І багато хто говорить, Боже, не чує нас Бог, не бачить, далеко від нас, напевно, там таке саме відчуття. Тому ці перша спільнота тих християн, вони відчували те саме, цей страх, і вказуючи, що небеса розірвалися, це вже назавжди. Бог відкрив свої небеса, прислав свого Сина, і не може, кажуть, закрити ці небеса, перестати на нас дивитися і любити нас, бо тут є Його Син, який є серед нас. Цей Син улюблений. Коли Господь каже з небес, це мій улюблений Син, визнає, мій Син єдинородний, це не є біологічне якесь поняття в Біблії, а є більш
поняття в тому, що подібний тому, що живе так, як Господь того бажає, згідно з його волею, виконує, все робить так, як Бог хоче того. Ми, будучи усиновлені в Ісусі Христі, теж є Божими дітьми. Є Божими дітьми, і якщо хочемо бути подібними до Господа, то маємо так жити, як Він нас це просить про це. І чим більше будемо тим жити, тим більше будемо подібні до дітей Божих, тими, якими ми є і маємо бути. Брати і сестри, молімося і просимо за те, щоб жодні випадки чи ситуації життя, в якому ми живемо, не віддалили нас від Господа, і щоб ми ніколи не забували, що ми є діти Божі. Амінь.